А зараз про нічний інцидент у лікарні імені Мечникова. Близько півночі 27 червня до клініки прибула автівка, у якій знаходилася хвора жінка. Її чоловік та ще двоє молодиків вимагали черговий медперсонал не пересувати її на територію відділення, а обстежити на вулиці, в машині. Лікарі відмовилися це робити, адже це суперечить правилам їхньої роботи. Натомість терапевт запропонував занести жінку всередину. Чоловік у відповідь почав погрожувати. Стурбований його агресивною поведінкою, лікар викликав поліцію. Патрульні прибули, коли пацієнтку врешті-решт обстежили належним чином. І все-таки всередині лікарні. Присутність правоохоронців спричинила додаткову хвилю невдоволення молодиків. Напоследок, коли уходили, вони сказали мені і охраннику, і медсестрі, в общем-то, що ну, вам предстоят нехорошие времена, в общем-то, к утру ждите, что ну, к вам приеду. За деньгами вопрос не стоит, дело чести семьи. То есть вот такие слова прям классические звучали, которые я только в кино слышал, скажем так. Я никогда вот этого не мог представить, что в жизни вот до этого доживу. Следственным отделом полиции открыто уголовное производство по данному факту по признакам части 2 статьи 296 Уголовного кодекса Украины до хулиганства. Проводятся все необходимые следственные действия, а также все участники конфликта установлены.